Вітаю, друзі! А ви звернули увагу, що останнім часом ніхто не друкує соцопитування з приводу довіри президента, ставлення до корупції та багато чого іншого? Помітили? Але ж соцопитування проводяться. Більше того, Банкова їх не публікує. Чому? Ну, тому що після Вероніки Феншуй Офіс, Банкової, Династії і Єрмака щось там не те з підтримкою Зеленського, і дуже багато українців хочуть знати. Так хто ж той Вова, для якого будували дім в Династії поряд з Андрієм, Міндічем і Чернишовим? І дуже хочуть, щоб особисто Володимир Олександрович Зеленський звернувся до НАБУ і САП, щоб вони назвали. Але президент чомусь мовчить, не називає, і це дуже дивна ситуація. До речі, мені цікаво, а президент не хоче вийти і сказати «це не моє», і якщо не хоче, то чому? Просто цікаво. Але ж намагаються відмити. Чому? Ну, тому що останні фокус-групи показують, що попри те, що 15% українців і далі вірять, що президент ні у чому не винуват, попри все це інша частина має питання до Зеленського. Особливо, якщо він коли казав, що про Єрмака нічого не знав, то і про будиночки ці в Династії, і про, вибачте, про Міндіча нічого не знав, про Єрмака теж нічого не знає. Запитань стає все більше і більше. І тут влада включила новий фінт. Пам'ятаєте, колись на початку зеленої каденції слуги ходили з таким «маю право на помилку». Пам'ятаєте? Зараз вони намагаються перекрутити це на «маю право на династію». Про що йде мова? Зараз розповім. Але найцікавіше, що в це включилися вже майже всі. І це дійсно красиво. Коли адвокат Єрмака в інтерв'ю використовує аргументи в стилі «не чіпайте династію і президента, а то нам грошей Захід не дасть», то в мене запитання, а це вже дно? Чи може все ж таки бути гірше? І це точно та людина, яка відстоює справедливість і законність в суді. Бо мені здавалося, якщо людина скоїла злочин, то вона повинна відповідати. Якщо не скоювала, то повинна сказати, вона не винна. А тут адвокат Єрмака каже, ну і от що він каже? От дійсно, навіть якщо це будинок президента, то що? Йому відставку піти? А як де просити тоді міжнародну допомогу? Ну це ж треш. Тож, якщо нам потрібні гроші, то ми повинні закривати очі на все. Це як коли на твоїх очах когось зґвалтували, а ти кажеш, ну, готовий закрити, тому що мені треба, щоб ця людина, яка є гвалтівником, відвезла мене ще на роботу. Ну так чи ні? Бо, здається, ці аргументи дуже дивні. Дуже дивні, і вони далекі не тільки від порядності, а ще і від верховенства права і закону. Хоча чим цей адвокат краще за одну з говорячих голів Офісу президента? Пана Веніславського. До речі, депутат «Слуг народу», пан Веніславський, який був колишнім представником Зеленського, там або в Верховній Раді, або в Конституційному суді, це так важливо, але він колишній викладач кафедри конституційного права в Україні, Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого в Харкові. До речі, писав роботу по тому, що Янукович не має права узурпувати владу. І зараз чомусь інше. Ну, може, тому що тоді був в опозиції, зараз у владі, ну, не знаю, така історія. Але він кандидат юридичних наук, доцент, фахівець у сфері державотворення прав людини. І свого часу, до речі, очолював Харківську громадську люстраційну палату. Взагалі буде дуже смішно, якщо після його каденції його люструють. Це навіть не бумеранг, це щось нове. Це карма, але в такому гіпертрофованому вигляді. Але те, що він зараз заявив, і оця його теза про те, що Володимир Зеленський дуже заможна людина і мав кошти на будівництво династії навіть без будь-яких комерційних там або корупційних історій, породжує цілу череду запитань, які потребують відповіді. Ну, по-перше, чи не є це фактичним підтвердженням того, що один з будинків справді належить президенту України? Бо якось дивно виправдовується. Тут Веніславський, там адвокат Єрмака. До речі, забагато збігав обставин. Ну так, може це просто випадковість. А друге, я хочу сказати. Дивіться,
будь-які гроші або кошти, які є офіційними доходами, які потрапляють на рахунок, і потім знімаються, вони залишають слід. Це операції, фінансові операції, які підтверджуються банківськими документами. Тому довести законність цього будівництва буде дуже легко. Якщо це будинок дійсно президента, на що натякає пан Веніславський. Ну, мені здається, що він саме натякає на це. І заздалегідь починає виправдовувати цю історію. Далі. Згідно матеріалами, які оприлюднили НАБУ і САП, 72% будівництва династії були оплачені готівкою, і, як вони вважають, з корупційних схем. Тобто, якщо один будинок там приблизно оцінюється від 100 до 180 тисяч, мільйонів, вибачте, будь ласка, гривень від 100 до 180 мільйонів, тому що кожен будинок більше чи менше, але неважливо, то приблизно, десь 80-100 мільйонів гривень готівкою внес наш президент. Тоді, якщо це його, і він може пояснити. Але є проблема. Є проблема, тому що ніяких рухів в декларації президента з цього питання немає. Більше того, в нього там немає навіть об'єктів незакінченого будівництва. А згідно закону повинно бути. До речі, так само немає і у Єрмака. І тоді є запитання, якщо дійсно, на що натякає Веніславський, Зеленський власними коштами фінансував будівництво будинку в династії поряд з Андрієм Міндічем і Чернишовим, то взагалі просто виписка з банку підтверджує легальність цих доходів. І, до речі, потужно б'є по НАБУ і САП. І вони кажуть, що це корупційні гроші. Будь ласка, ці гроші знімалися з банківських рахунків. Але дуже важко буде це аргументувати, якщо цього немає. Бо якщо немає, то тоді виходить, що Веніславський, адвокат Єрмака і інші говорячи голови Банкової, які сьогодні намагаються переконати суспільство, що все добре і не все так, як нам здається, вважають, що суспільство добограє. Всі, хто готові повірити в це, а себе вони вважають надрозумними, щоб вішати цю локшину всім іншим. І от ця недооцінка, вона доволі помітна. Більше того, вона грає. Якщо ти вважаєш проти них, якщо ти вважаєш всіх дурнями, а себе надрозумним, то здається, що корона занадто сильно давить тобі вже не тільки на очі і вуха, а ще й на мізки. І тут головна історія. Бо казки розповідати – це одне. А от довести все документами – геть інше. Тому, якщо документів не буде, то ми спостерігаємо кампанію по відмиванню потенційного звинувачення. Але хочу нагадати, згідно закону України, не може бути проваджень або будь-яких процесуальних дій по відношенню до президента, тому що в нього є імунітет, поки він на посаді. Поки він на посаді. Але як тільки він залишає посаду, все, імунітет закінчився. Тому я думаю, що Володимир Олександрович не дуже хоче залишати поки посаду, бо дуже потрібен цьому цей імунітет. І саме тому хоче переобратися. А тепер вишенька на цьому торті. Сьогодні в Офісі президента більш-менш розуміють, як можна замовчувати в Україні. Комусь закрили рота, когось залякали, проти когось ще щось, а комусь вручили повістку. Так от, з європейцями це не виходить. І зараз європейці все частіше починають обговорювати, а де пояснення з тої династії, хай вийде публічно скаже «не моє», або вийде скаже «моє». Вони хочуть відповіді. А ще вони хочуть розуміти, ті дебіли, які консультувалися з Веронікою Феншой Офіс, припинили з нею консультуватися, бо вони добре вже знають, що ці дебіли знаходяться на Банковій в Офісі президента. І це для них повний треш. Ну що ж, будемо далі слідкувати і дивитися, що буде вигадувати Офіс президента, щоб
забути цю історію, заговорити, забалакати, що завгодно зробити, але не відповідати на питання. І щось мені підказує, що їм це не вдасться. По багатьох причинах. Незабаром нові плівки. І не тільки Міндіча. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео. І окремо подяка за те, що в коментарях написали, що ви думаєте з цього приводу. До речі, давайте будемо намагатися все ж таки вгадати, чи хто ж той Вова, чий будинок в династії будують поряд з Андрієм, Міндічем і Чернишовим. Може, є у вас версії? Пишіть в коментарях. І не забувайте підтримувати ЗСУ, бо ЗСУ – це єдина запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде майбутнього. Тому всі ресурси на ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І от тоді, справді, Україна буде гідне майбутнє, і все буде Україна. Дякую вам. Па-па.